Всіх вітаю, шановні каліжанечки. Боніта Олександр на вас також вітає. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Сьогодні неділя, гарний день. Ми тут кублимся. Нам прийшла посилочка з магазину Ева Шуткую, Єва. Заказувала на сайті, не можу тут вмоститися. Так, на сайті через. Як це воно називається? Leti Letyshops. Якщо хочете, я вам залишу силочку на це. Приложення. Як воно буде? ну, приложення, коротше говоря, там були гарячі бонуси, кешбек повертався. Дивіться на цю принцесу, на карточку. Я завжди, якщо є така можливість, заказую через це прилаження. Там не всі є інтернет-магазини, але якщо цей інтернет-магазин є в цьому додатку о, додаток, да, то я завжди через нього заказую. Мені повертається кешбек на баланс в цьому додатку. І коли там збирається определенна сума, я можу перевести цю суму на свою картку для виплат. Через Приват-банк. І все, дуже зручно повертаються кошти. Так само я і Herb заказують, і в Роше, і там якісь там ще магазини, і спортивний і одяг, і все остальне. І сенсей. Коротше говоря, тут срочно понадобився один ополаскиватель. Прийшлося його швидко розпечатати і віддати. Такі штучки були. Що в замовленні? Каждодневні прокладки 60 штук Белла. На, на них була скидка. Десь так, вони коштують в по-моєму, 76 гривень, а так вони були то толі 68, то ли 69. Ну, коротше, була на них гарна знижка. Так. Викидуємо. Далі замовила ще такі лін, лінде, ліндері. Нормальний ультра 10 штук. Так, це я роблю собі запаси на всяк випадок, амбрело Тут 18 штук. Це все було по знижці. Це я замовила, зараз розмотаю подивимося, що це. Це такий засіб для чищення нержавійки. Там Кастрюлі, чайник. У мене тут в цій хаті ця раковина на кухні з нержавійки. 250 мл коштувало щось біля 35 гривень. Така штучка, я вже потестувала аромат, чи воно не вонючим. Ні, знаєте, чим пахне? Жидким милом для кухні від компанії ЮНАЙС. От Точно такий аромат. Так, Убираємо, будемо тестувати. Далі замовила э, такий вологий туалетний папір 40 штук від Greenway. Вони йдуть з клапаном, класна штучка. Зном собі, любимий. Так, 20 штук класик э, каждодневні прокладочки такі. Так, У мене нос заложений. буду шморгати. Ще одна пачка бели кождодневок 60 штук. А, бачу, вам чек лежить. Так, це хлопцям моїм 700 мл. Family Doctor, ополіскувач для полості рта крижана м'ята. 700 мл. Великий такий бутиль, гарно все вони запакували в пльоночку, щоб нічого не прилилось. Я такими засобами не користуюсь, це в мене хлопці люблять. Вони прям п'ють його, я не знаю, що вони, куди вони його дівають, але воно у нас улітає зі швидкістю світла. Боже, є ще той, той поліглот Так, що це таке? Це у нас рушники, паперові, двошарові листові, 130 лістів, целюлоза 100% двошарові від компанії Літо, да? Такі штучки на кухню. Так, це також були, по-моєму, по акції папір туалетний білий, Чотири рулончика тут було. Потім вам покажу чек, подивитись, які ціни целюлоза. Так що далі? Далі засіб для миття посуду. Так, там сусіди прийшли, боня трошки О, гавкала, да? охранниця. Що у нас тут залишилось? Залишилось засіб для миття посуду. Замовила на пробу від хані бані для дитячого посуду. Не подразнює шкіру рук, не містить парабінів 500 мл. У мене вже закінчилася така хазяйка, бачите, у мене все є, тільки не те, що треба. Так. Запах приємний, гелівий. Побачимо, як він миє посуд. Бо зараз в мене нічого не було, не хотіла тут купляти. То мила посуд жидким милом для кухні від компанії Юнайс. Тоже дуже добре. Так, і ще один ополіскувач. Від Лістерін, Імбір, Lime 250 мл. Також, по-моєму, був по знижці. І ще тут, що у нас залишилось: така зубна паста. Доктор Морген Fresh Active Gel 100 мл. Мейден Германія. Вона, по-моєму, де запаяна. Зараз відкручу, подивимося. Бачите, да, вона закрита. Поки не буду відкривати, бо у нас є зараз декілька зубних паст, користуємося і знайшла чек. Що вам буде видно? Зараз так встану. Так, от такі тут ціни були. От. І от така у нас була коробочка. Все покидали. От вже хтось славив грустинку. Ой, не треба оце притворятися. Ми тільки що прийшли з вулиці. Ти вже погуляла, зробила свої грязні діліжки, так? Да? Буш посилку охранять, Боня. Це жопка ось така прекрасна. А где Грета? Грета на балконі спит, да? хай спіт. там. валяшка. Так що всім дякую за увагу. Користуйтесь додатком Letys Shops і, в залежності від суми замовлення, це замовлення, до речі, було з доставкою разом на 622 гривні. Тут ще був один ополіскувач від, від, якої, від компанії Полісся. вже його забрали, в мене його вже нема. От, і дуже вигідно. Ви можете повернути кошти, або, якщо у вас платна доставка, так як було в мене, повернуть і ще там буде з наваром. Ну, в залежності від суми. Я думаю, за цей замовлення 622 гривні десь буде бонус. 70-80 гривень. Повернеться мені на картку. Тобто, я поверну те, що я заплатила за, за доставку платну на нову пошту і ще там пару рублів зверху. Так що всім гарного дня, слава Україні, побіда за нами, всіх цілую, всім мирного дня. Всім пока-пока.